Щороку під час великого ритуалу найсильніші чарівники змагаються у вправності володіння магією. Під час ритуалу вони збираються біля вихору, з якого з'являються різні магічні складові. Ця матерія знадобиться для годування вашого фамільяра та вивчення могутніх заклинань, що допоможуть вам стати найславетнішим чарівником та здобути бажану перемогу. Містичний світ дивовижних чарів, могутніх магів і вигадливих фамільярів зустрічає вас у грі «Книга магії», правила якої ми сьогодні з вами й розглянемо. Настільна гра «Книга магії» розрахована на компанію від 1 до 4 гравців. Протягом гри учасники стають чарівниками, яким потрібно вивчати нові заклинання, заповнюючи комірки на картах, та збирати чарівну матерію на планшеті свого фамільяра. Щоходу гравці будуть отримувати нові компоненти, які можуть спрямувати на активацію властивостей заклинань для отримання ще більших можливостей, або ж на посилення свого містичного компаньйона в надії назбирати якнайбільше слави до кінця гри. На початку гри викладіть на центр стола плитку вівтаря і мішечок, в який необхідно покласти та ретельно перемішати усі жетони. Цей мішечок і є тим чарівним вихором, з якого виходитимуть випадкові магічні складові. Витягніть із мішечка 5 випадкових жетонів матерії та покладіть їх у порожні комірки вівтаря, а неподалік розмістіть коробку скиду. Кожен гравець обирає один планшет фамільяра та викладає його перед собою, а після отримує карти заклинань із символом свого фамільяра на звороті. Для першої партії радимо кожному гравцю відкласти карти з однією зірочкою біля назви і використовувати для гри саме їх. Викладіть відібрані карти горілиць перед собою, а решту карт поверніть до коробки. Пізніше ви зможете вибрати для гри інші набори із просунутими властивостями карт. Зверніть увагу, що усі учасники мають вибрати набір з однаковою кількістю зірочок. Щойно ви достатньо ознайомитесь з картами усіх трьох наборів, то зможете грати у класичному режимі гри, за якого карти з різних наборів комбінуються. Для цього спершу будь-яким зручним для вас способом визначте першого гравця, що отримує спеціальний жетон. Цей гравець бере 3 карти одного кольору, перемішує їх та викладає горілиць одну із цих карт, а інші 2 повертає до коробки. Усі інші гравці шукають таку саму карту і також викладають її перед собою горілиць. У такий самий спосіб зробіть вибір для кожного із позосталих кольорів. До речі, замість випадкового відбору заклинань для класичного режиму, ви також можете заздалегідь домовитися, які саме 7 карт по одній кожного кольору братимуть участь у грі. На початку партії кожен гравець також отримує карту-підказку. І наприкінці приготувань кожен учасник, починаючи із першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, дістає по 2 випадкових жетони із мішечка та розміщує їх до свого запасу. На цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Партія триває декілька раундів, протягом яких гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Хід гравця у грі називається «день» і складається із 3 фаз – ранку, полудня і вечора. Протягом кожної фази гравець може виконати одну дію, але її виконання не є обов'язковим. Наприкінці дня, після закінчення 3 фази, хід передається наступному гравцю у черзі. На початку партії під час кожної фази гравцям доступні лише базові дії, однак протягом гри із вивченням нових заклинань ваші можливості можуть значно розширитися. Отже, у фазу ранку ви можете або узяти один жетон матерії з вівтаря та розмістити його у свій запас, або витягти 2 жетони матерії із мішечка по одному за раз і також покласти їх до свого запасу. Якщо будь-коли у мішечку не вистачатиме жетонів, поверніть до нього усі жетони зі скиду і діставайте далі. У запасі гравця протягом гри може бути щонайбільше 9 жетонів матерії.
Тож, якщо, наприклад, у вас вже є 8 жетонів, і ви обрали дію узяти жетони із мішечка, то ви берете тільки один такий жетон, а для другого жетону марнуєте ефект. Під час полудня, другої фази, ви можете за бажанням зберегти один жетон матерії з запасу. Для цього оберіть будь-який жетон і покладіть його в першу вільну комірку з найменшим значенням на своєму планшеті фамільяра. Чим більше цих комірок ви закриєте під час гри, тим більше очок ви зможете заробити наприкінці. Під час вечора, третьої фази ходу, ви зможете вивчити одне заклинання. І для цього вам знову знадобляться ось ці жетони матерії. Кожне заклинання має колір, який збігається за кольором з однією із матерій. Саме жетони відповідного кольору ви мусите витрачати для вивчення нових чарів. Проте на жетонах матерії також зазначаються три види рун. Якщо у вас на будь-яких трьох жетонах є три однакові руни, ви можете скинути їх замість одного жетону матерії потрібного вам кольору. На кожній карті вказано три рівні заклинання, і кожен рівень має свої властивості, а також кількість очок, які ви отримаєте за його вивчення. Для вивчення кожного наступного рівня також зростає кількість жетонів матерії, які необхідно витратити. Перший рівень можна вивчити за 3, другий за 4, а третій за 5 жетонів. Тобто наразі, щоб вивчити заклинання другого рівня, можна витратити 3 такі жетони і ще 3 жетони з однаковою руною як Джокер. До речі, під час вивчення ви можете створити декілька таких Джокерів, але не можете оплатити Джокерами усю вартість вивчення. Для вивчення заклинання ви повинні витратити принаймні один жетон підхожого кольору. Після цього покладіть один жетон відповідного кольору на комірку вивченого рівня заклинання, а решту витрачених жетонів матерії відправте до кошика скиду. Під час гри ви можете вивчити лише один рівень кожного заклинання, тож будьте обачні, коли робитимете свій вибір. Можливо, вам краще отримати ще один жетон підхожого кольору і вивчити це заклинання на вищому рівні вже під час наступного ходу. Деякі заклинання після вивчення можуть надати вам негайний одноразовий ефект, що позначається таким символом. Як, наприклад, тут. Відразу візьміть 4 жетони до запасу. Після активації ви більше не зможете використовувати цю властивість, однак наприкінці гри ви так само отримуєте зазначені переможні очки за вивчений рівень. Про інші можливі властивості карт ми поговоримо вже зовсім згодом. Тож після завершення вечора, третьої фази ходу, якщо на вівтарі залишилось менше ніж 5 жетонів матерії, необхідно викласти на вівтар нові випадкові жетони до 5 із мішечка. Однак, якщо там вже лежить від 5 до 9 жетонів, дістаньте з мішечка лише один жетон та додайте його до наявних. А якщо на вівтарі 10 чи більше жетонів, скиньте ці жетони з вівтаря, витягніть 5 нових жетонів з мішечка та розмістіть їх на вівтарі. Після цього свій хід розпочинає наступний гравець. У такий спосіб гра триватиме, доки хтось з учасників не викладе жетон матерії на останню 14-ту комірку на планшеті свого фамільяра або не вивчить усі 7 своїх заклинань. Тоді наступні у черзі ходу учасники завершують раунд, тобто останнім повинен виконати хід гравець праворуч від першого гравця, і після цього переходьте до підрахунку очок. Наприкінці гри ви отримуєте переможні очки, що зазначено в комірці з найменшим видимим значенням на планшеті фамільяра, а також очки, що зазначені на кожному вивченому рівні ваших заклинань. Проте на деяких заклинаннях може вказуватись ось така позначка. Це означає, що ви отримуєте очки за властивістю самого рівня. Перемагає гравець, що із найбільшим переможним рахунком. У разі нічиєї перемагає той претендент, що вивчив найбільше заклинань. Якщо й надалі зберігається нічия, перемагає претендент із найбільшою кількістю жетонів матерії у своєму запасі. Наприкінці хотілося б детальніше розглянути деякі властивості заклинань. Якщо на карті вказується позначка фази, її властивість після вивчення можна застосовувати тільки під час зазначеної фази. Найчастіше це додаткова дія, яку ви можете виконати замість базової. Протягом фази полудня замість звичайної дії ви можете дістати 2 жетони, поклавши їх до свого запасу, а потім скинути 2 будь-яких жетони. До того ж, деякі рівні заклинань мають постійний ефект. Наприклад,
Щоразу вивчаючи нове заклинання, ви можете зберегти два жетони, що повинні були скинути. На деяких картах можна зустріти ось таку стрілочку. Вона означає, що жетон має мати ту ж руну, що й викладена на заклинанні. Наприклад, зараз властивість дає змогу зберегти два жетони з відповідними рунами. Крім того, у гру «Книга магії» можна грати й соло. З усіма змінами ігроладу у режимі для одного гравця ви можете самостійно ознайомитись у буклеті правил. «Книга магії» – це динамічна сімейна гра зі стильними та якісними компонентами. Мішечком, жетонами матерії, кошиком скиду, ілюстрації карт заклинань та зображення фамільярів із захопливою механікою відбору жетонів та величезною кількістю можливих комбінацій ефектів і справді занурять вас до магічного виру великого ритуалу. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які заклинання ви хотіли б знати і як би ви їх застосували. Поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!